На днях вийшла чергова резонансна стаття наших західних колег в Wall Street Journal з такою контроверсійною тезою про те, що Україна наразі є виснаженою, і їй потрібен час на відновлення, і що якийсь зробити грандіозний наступ не вийде раніше 2025 року. Ну, вони опитали якихось військових експертів, не знаю, яких там за океаном, попитали західних дипломатів і прийшли до такого висновку. Але ця позиція, вона трохи перекликається з інтерв'ю колишнього головнокомандувача ЗСУ пана Муженка, яке він дав BBC нещодавно, і він там сказав, що дійсно, за його думкою, Україна має перейти в стратегічну оборону. Що стосується західних експертів, дипломатів, чиновників, я дуже поважаю багатьох з них за їх позицію зараз, за їх допомогу, за їх намагання щось зробити для нас. Але я пам'ятаю, що багато хто з цих людей, з цих експертів, відводив Україні від 2 тижнів до 2 місяців. На початку 22-го року. 3 дні ми навіть трохи... було. Київ за 3 дні. Ну, ні, ну 3 дні то росіяни більше казали. Ось. Ну, казали наші колеги, стоячи ледь не на Майдані в прямому ефірі, казали це і в CNN, якщо я не помиляюся, це точно звучало в західних ЗМІ. Ось, тому я більш довіряю українським ЗМІ, українським військовим, нашому Міністерству оборони, нашому Генштабу, та ну такої інформації. Що стосується самого формулювання про те, що Україні потрібна пауза на відновлення, на підготовку до наступу, це звісно так, це логічно. Але якщо буде пауза, щоб ми підготувались, росіяни ж не будуть чекати. Вони або самі почнуть тиснути, як тиснуть зараз, або теж потратять цей час на підготовку. Тобто ця гра, в яку грають удвох. Ось в чому питання. Казати, що ми виснажені, ну, як сказати, що ми виснажені, якщо на Херсонщині трохи є просування, і ворог взагалі вважав це неможливим, що можна форсувати Херсон і щось там наступати. А посилювати там ніким, ну, немає ким. Тому що вони тримають запорізький напрямок, де у нас теж є успіхи, в які вони теж не вірили категорично. Вони штурмують Авдіївку, вони штурмують Бахмут з півдня і півночі. Вони тут під Куп'янськом б'ються, як риба об льод. Ось. Тому важко, важко, звісно, важко. Є втрати і серед особового складу і по техніці, але росіяни теж платять дуже дорогу ціну. Опять граємо удвох. Ну, ми більш все ж таки розумно працюємо, тому що росіяни, в них ось ці дати, якісь дедлайни. Авдіївка, ми бачимо, чому вони лізуть на Авдіївку так ось несамовито, просто втрачаючи там, ну просто неймовірно. Тому що 14 грудня у їх диктатора Путіна буде ця прес-конференція, прямлінія. Минулого року він її скасував, побоявся. Зараз вже виборча кампанія, треба робити. І тому в них завдання, ну, нам так здається з хлопцями, що вони хочуть будь-якою ціною зруйнувати Авдіївку, воткнути там прапор, ну, справді, за будь-яку ціну, щоб 14-го Путін про якийсь успіх розказав і своїм слухачам, і нашим союзникам, західним партнерам, що дивіться, бачите, ми зупинили Україну, ми щось наступаємо самі, тому не постачайте їм зброю, не витрачайте час, тисніть на Київ, нехай сядяться за стол перемовин. Що ми виснажені? Третя штурмова, яка працює на південь від Бахмута, звільнила Кліщівку, Андріївку, просувається далі. Там із СРДО ворог гатить по Кліщівці. Тут просто страшне. А потім йдуть в атаку, хлопці відбивають і просуваються самі. Ми не так давно пішли з Богданівки і Григорівки, це на північ від Бахмуту. Там зараз інші хлопці працюють. Теж ворог з Берховки лізе туди, щоб вийти на Часов'яр, на домінуючу висоту на північ від Бахмута. Теж щось не виходить в них. Вже Богданівки немає, Григорівки фактично немає, вони зруйновані вщент, але хлопці тримають позиції. Тому як вони тут на Куп'янську зловий прут, де 41-ша бригада працює наша. Пруть, лізуть, але працюють наш БУАР, арта, працює розвідка бригадна,
працюють дрончики дуже щільно. І ворог тут отримує по пиці теж здорово. І поки до Куп'янського вузлового він так і не дійшов. Хоча вони, мені здається, ще у, ну, може, у вересні вже це було, ну, точно, точно до листопада вони вже хотіли це зробити. Тому ми так втомлюємося, ну, але ми їх виснажуємо. Так що такі песимістичні матеріали, мені здається, це більш з цілею знов-таки тиснути на наших союзників, щоб вони нас якось сажали за стол перемовин, але позиція України, позиція українського керівництва проста. Нехай Росія виводить війська до границь 91-го року, тоді починаємо перемовини. Ну, то дивіться, я не знаю, чи вона песимістична. Це, знаєте, головне, щоб ми не втрачали зв'язок з реальністю. Я би, напевно, навіть не питала вас про це, якщо б вона би не відгукнулася от з коментарем Муженка. Бо я так намагаюся зараз теж не сильно тягнути в інформаційне поле України ті от такі песимістичні резонансні статті наших західних медіа, а от те, що воно якось так схоже було на ту концепцію, яку озвучив Муженко, от тому і вирішила цю тему з вами обсудити. Ну, вашу позицію почула. Я дуже лаконічно скажу, без питань. Я дуже радий, що в нас зараз головнокомандувач Залужний, а не Муженко.